Час новин на АТР, 12 грудня, 1019-й день анексії Криму. Ви дивитеся «Заман», студія Ескандер Мамето. У цьому випуску ви дізнаєтеся. Рідні кримських політв'язнів розповіли про жахливі умови утримання родичів. Сьогодні синовей нашого народу назначили преступниками. Учасниця Pussy Riot висловилася на підтримку Олега Сенцова. 20 років у російській в'язниці – це смерть для нього. У Туреччині черговий теракт. Заступнику голови Меджлісу Ахтему Чийгозу продовжили термін утримання ще на 3 місяці. Верховний суд окупованого Криму виніс постанову про продовження арешту до 8 квітня наступного року. Також сьогодні допитали так званого свідка звинувачення – Колесника. Ахтема Чийгоза затримали у січні 2015 року, звинувативши в організації масових заворушень під стінами Верховної Ради Криму 26 лютого 2014 року. Ахтема Чийгоза Колесник не видел. Сказал, что до этого он получал военные травмы, у него было ранение в плечо на войне в Афганистане. Кроме того, он участвовал в драках в юности, и также его били в голову. За медицинской помощью он не обращался, медицинских документов не имеет. По каким основаниям следователь признал его потерпевшим, кроме его слов, неизвестно. Рідні політв'язнів розповіли про порушення прав їх родичів. В окупованому Криму громадське об'єднання «Кримська солідарність» провела прес-конференцію, на якій розповіли про порушення прав ув'язнених у так званій справі Хізбут-Тахрір. Кримське ФСБ вже більше року проводить рейди з обшуками і затриманнями кримських мусульман, звинувачуючи їх в участі у забороненій в Росії організації. Майже всі затримані знаходяться у кримських СІЗО. Вот уже на протяжении 2 лет происходят пропажи и бесследные исчезновения людей, обыски в домах мусульман с последующими арестами. Уже полгода со всех уголков мира доносятся вопросы и возмущения людей, где Эрвин Ибрагимов. Люди незаконно содержатся в тюрьмах со всеми вытекающими последствиями и трудностями. Это случай с Арсеном Джипаровым, когда его сразу после операции отправили в тюремную камеру, лишив послеоперационного ухода, в том числе и обезболивающих средств. Отдельного внимания заслуживает помещение, по нашим данным, 5 заключенных крымских мусульман в психиатрическую больницу. Сюда можно отнести и свинину, подаваемую в пищу мусульманам, несмотря на категорический запрет ее употребления в исламе, и отсутствие возможности проведения коллективной пятничной молитвы. Давление на адвокатов, юристов, правозащитников – это и попытка вторжения в офис адвокатов Курбединова и Семедляева, и привлечение адвоката Полозова в качестве свидетеля в деле по запрету Меджлиса, что даст возможность вывести его как защитника из уголовных дел. Оказывается, систематическое давление на журналистов. Сегодня сыновей нашего народа назначили преступниками. Не потому, что они совершали какие-то преступления, а потому, что так кому-то хочется. Жены и дети, о которых заботится их муж и отец, должны принять, что он преступник. Народ, в конце концов, должен принять, что он вновь преступник. Никогда такого не будет. Мы никогда это не примем. Учасниця групи Pussy Riot висловилася на підтримку Олега Сенцова. Марія Льохіна під час церемонії вручення європейського Оскару виступила із словами підтримки на адресу засудженого в Росії українського режисера. 25 серпня минулого року Північно-Кавказький окружний військовий суд Росії засудив Олега Сенцова до 20 років позбавлення волі в колонії суворого режиму за звинуваченням в причетності до тероризму. Спільником Сенцова російські слідчі назвали кримського активіста Олександра Коченка, якого засудили до 10 років у колонії суворого режиму. Олег Сенцов з Сибіру, Якутську. Це 10 тисяч кілометрів звідси. Погода в Якутську сьогодні – мінус 46 градусів за Цельсієм. Це дуже холодно. В Олега 2 дітей, йому вже 40. 20 років у російській в'язниці – це смерть для нього. Я вірю, я по-справжньому вірю, що як суспільство ми зможемо змінювати стан речей. Рука допомоги. У Києві кримські татари провели благодійну акцію ярмарок для допомоги дітям політв'язнів у Криму. Без батьківської опіки залишилося понад 70 дітей. Вилучені кошти передадуть родинам бранців Кремля. Детальніше розкаже Наталка Калінка. Ми з мамою готували чак-чак, і я намалювала картини. І сьогодні ми будемо це передавати.
Солодощі, малюнки та кераміка – все зроблене власноруч. Допомогти своїм одноліткам взялися діти, що після окупації Криму переїхали з батьками на материкову Україну. Мы хотим помочь детям, которых сейчас нет пап рядом. Мы хотим очень им помочь и будем стараться как можно больше денег собирать и отправлять им. Герої – це наші діти кримські, що на материковій Україні. Вони протягують руку допомоги своїм ровесникам, які в Криму. Сьогодні майже 70 діточок наших залишилися без батьків, бо їх затримали, посадили, ув'язнили незаконно окупаційні російські карателі. Допомагають дітям збирати кошти і дорослі. Мы предлагаем. Это сладость, называется чак-чак. Она с медом, очень вкусная. Самса печеная, слоеная, это домашняя самса с мясом. И для деток имбирное печенье. Мы хотим помочь детям, людей, которые пострадали от того, чего в принципе не должно быть. На заході і пригощали, і навчали. Всі охочі мали змогу відвідати майстер-клас з гончарства та плетіння тамги. Смотри, не отвлекайся. Смотри, видишь, они идут. Сейчас. Сложно. Ты ж попробуй, сейчас я вот вместе с тобой. Смотри, сейчас я помогу чуть-чуть. Ножку вот мы сделаем. Ельміру обступили дівчата. Жінка вчить, як пошити фес. Свій перший головний убір зробила в Києві, коли одразу після анексії залишила півострів. Тепер ділиться вмінням. Ми робимо кримсько-татарський жіночий головний убор фес. Вот, ребенок учится это делать. Учись, ребенок. Почему-то очень давно хотела сделать вот что-то такое, типа жар-птица, павлин. Это, там основа орнамента – это бадем. Аби потрапити на майстер-клас, треба було придбати талончик. Це спеціальні талончики Крим Айліс, які люди покупають, щоб тим самим вони підтримують політв'язнів, а також тим самим вони можуть пройти на якийсь гурток. Зібрали 41 тисячу гривень. Вторговане передадуть сім'ям бранців Кремля. Долучилися до акції і Джамала. Кожній дитині політв'язнів написала слова підтримки. Допомога надійде і родині незаконно ув'язненого в Росії українського режисера Олега Сенцова. Наталка Калінка, Іслям Пінкаєв, Заман, АТР. Гібридна депортація. Фотовиставка з такою назвою відкрилася в Анкарі в університеті Газі. Автор знімків – російський журналіст Антон Наумлюк. За його словами, така назва народилася після інтерв'ю з батьками Ахтема Чийгоза, якого судять у справі 26 лютого. Вони говорили про те, що сьогодні неможливо посадити в один вагон весь народ і вивезти за Урал. Однак можна створити такі умови, за яких життя стає просто нестерпним. Мы знаем, что часть крымских татар вполне устроилась в новой реальности, да, вошла в структуры российской власти и сейчас чувствует себя, наверное, превосходно. Но на самом деле это лишь одна небольшая часть, какая-то, мизерная на самом деле. Вот основная часть народа и его история, она творится сейчас там, и мне хотелось бы запечатлеть эту историю. По факту это хроника того, що происходит. З 27 лютого 2014 року вже понад 1000 днів Крим знаходиться в окупації. Кримських проблем стає все більше і більше. Сьогодні в рамках цієї фотовиставки ми хочемо розказати вам про порушення прав людини, які кояться у Криму. У Стамбулі обговорили наслідки окупації Криму. Кримські татари Туреччини вважають, що це питання недостатньо висвітлюють у турецьких мас-медіа. Наш кореспондент Емінє Харіл побувала на конференції з цієї теми. У Кримсько-татарському дернеці культури і взаємодопомоги відбулася чергова конференція. На цей раз темою лекції було сьогоднішнє становище Криму. Спікер конференції, кандидат філологічних наук Ранета Гафарова, розповіла слухачам про нинішню ситуацію в Криму.
Benim esas hedefim ya da amacım edi Kırım Tatarların bugünkü. Моє головне послання – це сьогоднішня проблема кримських татар, їх життя сьогодні. Наші співвітчизники в Туреччині багато про що не знають. Чим більше турки знатимуть про нашу ситуацію, тим більше отримуємо від них підтримку. Destek görürüz. Відвідувачі конференції вважають, що кримсько-татарські проблеми не висвітлюються в турецьких ЗМІ на потрібному рівні. На їхню думку, у більшості турецьких громадян немає чіткої позиції щодо анексії Криму, тому що вони недостатньо проінформовані. Bunun gibi konferanslar sürekli olmalı. Çünkü halk sürekli... Турецька молодь, турецький народ недостатньо проінформовані про становище народів за межами Туреччини. Тобто певна частина турецьких громадян не знають навіть про те, що у Криму проживають тюрки. Саме тому Туреччина не змогла відреагувати належним чином. Doğru bir şekilde bilinçlendirilmediğini düşünüyorum. Я вважаю окупацію Криму безправною. Хочу, аби права наших співвітчизників у Криму повернули їм. Подібні конференції мають проводитися частіше, бо люди мають постійно бути в курсі та на чеку. Ми сьогодні в такому становищі завдяки тому, що люди в свій час не були проінформовані належним чином. На думку Ренати Гафарової, турецькі мас-медіа не висвітлюють належним чином проблеми Криму через дружні відносини між Росією і Туреччиною. Bu siyasi ve Kırım Tatarların meselesini Це політична причина. Я відстежую турецькі новини. Взаємини Росії і Туреччини мають історичне коріння. Тому це політична причина. А Крим може стати яблуком розбрату. Тому турецькі мас-медіа бояться висвітлювати широко цю тему. o konuda şimdi Традиційну п'ятничну конференцію відвідало близько 50 осіб. Після заходу, під час обговорення кримських проблем, слухачів пригостили тавалукумом. Емінє Халіл, Владлен Мельніков, Стамбул, Заман, АТР. На найвидатнішій вулиці Стамбула звучали кримсько-татарський гімн та пісні. Кримські татари Туреччини провели мітинг, присвячений порушенням прав людини в окупованому Криму. Детальніше розповість наш кореспондент у Туреччині Емінє Халіл. У Стамбулі пройшов масштабний мітинг до Дня прав людини. Протестна хода проходила в одному з центральних районів Стамбулу на проспекті Істікляль. Учасники акції спочатку зібралися біля ліцею Галатасарай. Ми організували цей мітинг-протест, аби в День прав людини звернутися до Європи і Америки. Захід не надає належної підтримки викраденим і ув'язненим кримським татарам в Криму. У той час, як проблемам християнського суспільства приділяється особлива увага. Росія викрала у Криму наших співвітчизників. Вони у складному становищі. Права людини порушуються. Наші відносини з кримськими татарами продовжаться. Ми будемо поруч з нашими братами, що у Криму. Потім учасники мітингу попрямували до консульства Росії в Стамбулі. Під час ходи розвивалися кримсько-татарські і турецькі прапори. Люди вигукували різні гасла впродовж усього шляху. У Криму не припиниться азани. Путін геть руки з Криму. Крим тюркський, тюркським і залишиться. Крим стане могилою для Росії. Російське консульство було оточено і охоронялося поліцією. Дійшовши до консульства, учасники зупинилися і продовжили кричати гасла біля будівлі. Після цього зазвучали турецький і кримсько-татарський гімни. Прочитали молитви для кримських татар, що були викрадені, убиті і ті, хто знаходиться у в'язницях. Після молитви зачитали заяву про порушення прав людини в Криму після окупації Росією. Ахтема Чигоза звинуватили в провокації. Йому загрожує 15 років позбавлення волі. В його особі загрожують усьому кримсько-татарському народу. Почалися переслідування кримсько-татарської преси. Медіа, які висвітлюють порушення прав людини в Криму, стали забороненими у спробі зупинити їх роботу. Є ще один методом обмеження прав кримських татар. Після виступів глави дернеків різних міст Туреччини та учасники урочисто поклали чорний вінок до стіни будівлі російського консульства.
Сенс цього вінка в тому, аби показати наш протест проти геноциду кримськотатарського народу, який розпочався у 1944-му і триває донині. Ми в черговий раз сказали їм зупинитися на їх протиправні дії на адресу кримських татар. На мітингу проти російського режиму були присутні близько 1000 людей. Сюди з'їхалися кримські татари з різних міст Туреччини, а також представники інших національностей, що поділяють біль кримських татар. Ми зібралися сьогодні у Стамбулі, аби розділити біль наших співвітчизників у Криму. Ми хочемо підтримати наших братів, хочемо дати їм зрозуміти, що ми поруч з ними. Ми завжди з Кримом, завжди будемо продовжувати підтримувати. Ми прийшли сюди, аби висловити свій протест проти Росії. Рано чи пізно Крим стане незалежним. Onlara bir sıcaklık, bir kucak olarak sevgilerimizi iletiyoruz. Сьогодні, 10 грудня, День прав людини. Ми зібралися в Стамбулі на Таксимі. Ми представляємо кримських татар з різних міст Туреччини, протестуємо проти анексії Криму. Якщо стисло, ми говоримо «Росія геть з Криму». З 15 липня 2016 року мітинги і ходи в Туреччині заборонені через оголошений владою надзвичайний стан. Але не дивлячись на це, кримсько-татарський дирнек Стамбулу, заздалегідь написавши заяву органам влади, зміг отримати дозвіл на проведення цієї ходи. Протестний мітинг продовжувався на проспекті Істікляль близько 3 годин. Емінє Халіл, Владлен Мельніков, Заман, АТР, Стамбул. Курдське групування взяло на себе відповідальність за вибухи у Стамбулі. Через подвійний вибух, що прогримів біля стадіону Водафон Арена в стамбульському районі Бішикташ, 44 людини загинуло, більше 150 поранені. За підозрою в організації вибухів затримано 13 осіб. В Україні оголошена триденна жалоба. Найголовніше в боротьбі з такою бідою, як терор, має бути відсутність жодного сумніву в нашого народу того, що ми зупиняємося в боротьбі. Тобто, якщо хтось думає, що цим нас можна залякати, хай так не думають. Ми не стали від цього менші. ІДІЛ знову захопив сирійську Пальміру. Про це заявив глава сирійського центру з моніторингу за дотриманням прав людини Рамі Абдель-Рахман. За його словами, після того, як джихадістам вдалося захопити північну околицю і стратегічні висоти, терористи швидко завоювали місто. Раніше масовані авіаудари російсько-космічно-повітряних сил змусили бойовиків ІДІЛ покинути Пальміру. У Дніпровському райсуді Києва екс-депутату Кримського парламенту Василю Ганишу зачитали обвинувальний акт у новій редакції. Його звинувачують у державній зраді. З обвинувального акта вилучили епізод, в якому Ганиш брав участь у голосуванні за проведення псевдореферендуму на території за територіальну приналежність Криму до Росії. Зараз обвинувачення викладений обвинувальний акт у новій редакції, відповідно до якого він обвинувачується у тому, що прийняв участь у засіданні Державної ради Республіки Крим 11 квітня 2014 року, на якому, як ви знаєте, було прийнято Конституцію Республіки Крим, та вибори до Феодосійської міської ради. Участь у виборах на окупованій території у якості кандидатів для громадян України не становить у загальному випадку складу злочину. Це доктринальне трактування, на яке ми також будемо посилатися. Однорічному Ісмаїлу Усеїнову терміново потрібна кров. Хлопчик знаходиться в опіковому відділенні 6-ї міської лікарні Сімферополя з опіками 2-3 ступеня. 40% його тіла уражено. Йому потрібна кров для плазми. Здати кров можна з понеділка по п'ятницю в самій лікарні або у центрі переливання крові. Необхідно вказати, що кров для Ісмаїла Усеїнова. Усю інформацію можна отримати в мами за номером телефону, який ви бачите на телеекранах.
Наразі це всі новини. Більше розкаже Ельдар Курцеїтов у наступному випуску «Заман». Будьте з АТР. Нехай щастить.